Віктор Галасюк, другий номер у списку Радикальної партії Ляшка, народний депутат. Пане Вікторе, у вас 90 секунд для того, щоб концептуально розповісти, що для Радикальної партії важливо саме в темі економіка, добробут, гроші. Будь ласка. Дякую. Вітаю, шановні українці, вітаю, шановні експерти. Три ключові пріоритети економічної політики Радикальної партії Олега Ляшка. Перша – це українець-господар на власній землі. Ми принципово проти вільного обігу землі, який дозволить скупити її іноземним корпораціям, латифундистам, які будуть продовжувати перетворювати Україну на агросировинну колонію. В цьому наша принципова відмінність від позиції Міжнародного валютного фонду, від позиції діючого президента Зеленського, до речі, і від позиції попереднього президента Порошенка. Другий пріоритет – це модернізація і радикальне прискорення економічного зростання. Сьогодні Україна відстає від Євросоюзу в 5 разів за рівнем ВВП на душу населення. Для того, щоб подолати цю прірву, треба зростати значно швидше за наших європейських сусідів. З 3% економічного зростання, які має Україна сьогодні, ми ніколи не наздоженемо наших європейських сусідів. Тому відродження українського виробництва, розвиток підприємництва в Україні, захист національних економічних інтересів – це дозволить зростати на 8-10% на рік економічно. Це другий пріоритет. Третій пріоритет – це соціальна справедливість. Покласти край кричущій несправедливості. Коли тарифи штучно завищені, очільник «Нафтогазу» Коболєв отримує заробітну платню 9 мільйонів гривень і разом з своїми заступниками отримав 1,5 мільярда гривень премій, що абсолютно аморально і недопустимо. А при цьому мінімальна пенсія 1500 з хвостиком гривень, а зарплата вчителя починається з 4000 гривень. Це неприпустимо. Тому 3 ключових пріоритети. Все решта розкажете вже.